Миколаєві відбулось перше зібрання громадської організації «Розумне управління містом». Це новини на УЯ Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю! Ми отримали відповідь на інформаційний запит від головного управління Національної поліції Миколаївської області щодо дій колекторів відносно жительки села Лимани Наталії Панашій. Причиною приїзд до співробітників поліції до жінки без виклику стала інформація у ЗМІ. У своєму запиті кореспонденти ЮА Миколаїв просили відповісти, чи буде розпочато кримінальне провадження стосовно заяви громадянки Панашій та за якою статтею його кваліфікують. У відповіді йдеться, вказану інформацію внесено до єдиного журналу обліку Вітовського відділення Головного управління Національної поліції Миколаївській області. Та за вказаним фактом проводиться перевірка, за результатами якої буде повідомлено додатково. Нагадаємо, 17 жовтня жителька села Лимани Вітовського району Наталія Панашій отримала інформацію про власний похорон як погрозу від колекторів за кредит знайомих, про який нічого не знала. Ми зв'язались із Наталією Панашій через 3 тижні. Колектор продовжує їй телефонувати. В поліцію жінку не викликали. На теперішній час до підрозділів Головного управління Національної поліції Миколаївській області надійшло 56 звернень громадян щодо дій колекторів. Інформація по 26 зверненням внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться розслідування. У Миколаєві відбулось перше зібрання громадської організації «Розумне управління містом». Про цілі, пріоритети та її членів розповів голова організації Петро Майосов. Точка зору нашої команди полягає в тому, що ми не задоволені, як керують містом Миколаєвом. Ми хочемо змінити систему управління, за рахунок якої містяни отримують механізм впливу на рішення, які приймає міська рада. У цій команді будуть різні люди. Це прості миколаївці, це підприємці, інтелігенція, це різні люди. Ця організація не має одного, це не є організація одного лідера. Тут кожний в своєму напрямку, в різних темах може бути лідером. І по-третє, тому що ця організація не фінансується ані олігархічними кланами, ані промислово-фінансовими групами, а єдиним джерелом для забезпечення діяльності цієї організації є кошти, які надходять як членські внески від самих членів або від представників малого бізнесу, які також підтримують або є членами цієї організації. За звання найкращого медика України 2019 року, за версією сайту «Лікар.Інфо», змагатимуться 2 миколаївських лікарів. У категорії «Організатор» Миколаїв представляє головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7 Олена Власова, завідувачка кабінету довіри Миколаївського обласного центру паліативної допомоги та інтегрованих послуг лікарка-інфекціоністка Лариса Коломієць боротиметься за звання найкращого медика-новатора. Сьогодні це лікарі, які дійсно займають у нас лідуючі положення по своїм організаторським здібностям, і вони продвигають сьогодні наші заклади, які стали в нас всі комунальними некомерційними підприємствами, на шляху реформи і на шляху успішного їх розвитку. Я вважаю, що сьогодні наші лікарі на фоні того, що відбувається, дуже багато процесів іде. Це відображається і на наших сім'ях, дітях. І якщо можна якось лікаря в цьому всьому підняти на якийсь вищий рівень, престижність, то ми тільки за це. Переможці обиратимуть шляхом відкритого голосування на сайті. Голоси прийматимуться до 2 грудня 2019 року. Результати оголосять на наступний день, 3 грудня. І це була вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Гарного дня!